26 березня в Україні відзначають День Національної гвардії України. В районі проведення операції об'єднаних сил нацгвардійці зустріли свято на бойових чергуваннях на другій лінії оборони. Бійці здійснюють перевірку на блокпостах, щоб не допустити незаконного переміщення зброї, вибухівки, заборонених речовин та контрабанди. Про службу нацгвардійців на сході розповість Вікторія Ковальова. Доброго здоров'я, Національна гвардія України. Куди направляєтесь? Документи ваші, будь ласка, паспорт, подивіться. Сьому річницю заснування Національної гвардії бійці зустрічають на бойових чергуваннях. На сході, кажуть, не до свят. Розслаблятись тут не можна. В будь-який момент, якщо відбудеться той самий напад противника, ми їх прикриємо. Ми допоможемо. Нині нацгвардійці в районі проведення операції об'єднаних сил отримують другу лінію оборони. Здебільшого це перевірка на блокпостах. Серед їхніх задач – не допустити провезення зброї, вибухівки, наркотиків, контрабанди та виявлення осіб, причетних до незаконних збройних формувань. Щодня через цей блокпост проїжджають сотні машин. Під час цієї ротації, розповідають армійці, були й такі, в яких намагалися провести боєприпаси. Перевіркам радіють не всі. Але саме від них залежить безпека усієї України. Так, наслідки можуть бути різні. Хтось провезе її, наприклад, навіть до самого Києву, прийде на Хрещатик і може так само підірвати гранату. Це може дуже багато привести до великої кількості жертв, травмованих. Просто робимо так, щоб такого не відбулося. На другу лінію оборони Нацгвардію відвели влітку 2015-го. До цього підрозділи НГУ брали активну участь у боях на Сході. Для Сергія війна розпочалася з боїв на Карачуні. Далі були Вуглегірськ, Чернухине, Дебальцеве. З людьми я там спілкувався. Не то не хоче війни, ось що насамперед. Вони не вимагали тої війни, вони хочуть нормально жити. Прояви російської агресії Сергій відчув на собі. Пригадує, у 2014-му Нацгвардію окупанти цілили з усієї зброї, що мали. Та ні, мене вразить, це 100%. Якщо брат заходить до тебе на подвір'я і вимагає нереально, тобто, що це мій будинок, це моя земля. На фронт колишній альпініст-будівельник пішов добровольцем одразу після Майдану. Каже, вимоги Нацгвардії високі, але сил вистачило, відбір пройшов. Як і Андрій, який поповнив лави Нацгвардії поза торік. Треба підтримувати якось свій фізичний стан, треба бути психологічно підготовленим і розуміти, що ти вийдеш з такі рамки комфорту. Хоча це і друга лінія оборони, але вона може стати і першою, і нульом. Нині юнак заочно вчиться на юридичному та мріє стати офіцером. Національна гвардія для мене стала вже, мабуть, невід'ємною складовою мого життя. Мене все влаштовує, я до цього звик. І мені це подобається. Я відчуваю себе тут більше, ніж комфортно. За час бойових дій на сході України загинули понад 200 бійців Національної гвардії. Близько 1000 зазнали поранень. Нацгвардійці мріють про мир і додають – лише після перемоги. Кажуть, тоді ж відсвяткують і професійне свято. Я думаю, що не то, що зупинимо, а назад їх і відженемо. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область. 5-й канал.